З'явилися нові деталі зіткнення трьох машин на відродження у Луцьку. Момент аварії зафіксували камери відеоспостереження «Безпечне місто Луцьк». На відео добре видно, як водій «Шкода» при здійсненні повороту ліворуч не пропустив автомобіль «Кія», який рухався прямо. Внаслідок чого і відбулося жахливе зіткнення. Нагадаємо, троє людей, двоє дорослих і одна дитина отримали поранення. Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. Водіїв закликають бути обережними за кермом, адже намагаючись проскочити, не пересвідчившись у безпечності свого маневру, ви наражаєте на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.